Лок Київ даун. Карантинні обмеження в столиці запроваджують з понеділка. 7,96 за кубометр. Прем'єр пообіцяв, до кінця опалювального сезону вартість газу для споживачів не зміниться. Краще за газ чи бензин. Автівки Тесла отримують нові акумулятори, дешевші та потужніші. Добрий вечір, в ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадієв. Троє постраждалих у страшній ДТП у Харкові, що сталося у вівторок увечері, залишаються в лікарні. Їхній стан стабільний. 16-річній дівчині зробили вже дві операції, перевели до іншої лікарні. Підозрюваному Миколі Харківському сьогодні обрали запобіжний захід. Прокурор домігся 60 діб арешту без права застави. За даними слідства, водій мчав на швидкості понад 180 км на годину, практично у середмісті Харкова. Як проходило засідання і чи визнає молодик свою провину, розкажуть мої колеги. Перед початком судового засідання адвокат підозрюваного заявляє, проситиме для Миколи Харківського цілодобового домашнього арешту. А от чи визнає Микола те, що був за кермом і скоїв страшну ДТП, жодної чіткої відповіді. Он не исключает такой возможности, что это может быть. Но с учетом того, что у него был удар головы, он говорит, что силу удара я помню. Я помню, как был удар. Вот это то, что он помнит. Знает, что он, он говорит, что если действительно я был за рулем, я несу полную ответственность. Та чи був Микола за кермом, звинуваченню ще треба буде довести. Адвокати наполягають, авто належало матері Харківського, яка нині за кордоном. Мовляв, із ключами та техпаспортом. Мама давала указання забрати автомобіль одному чоловіку, який чомусь по матеріалам уголовного производства не проходить. Він совершеннолетній, у нього були права і ключі. Він дійсно приїхав з Ніколаєм і в СТО, у працівника СТО, забрали цей автомобіль. І за руль садився на той момент саме друг з правами і з ключами. Сам же підозрюваний у суді сидить із перев'язаною головою через травми внаслідок ДТП. На питання, чи був за кермом, не відповідає. Ви були за кермом машини? Я сказав, приношу свої вибачення всім, хто пострадав. Мені дуже жалко, що так вийшло. Ви пам'ятаєте, чи ви були за кермом «Інфініті»? Я сказав, приношу вибачення. Батько хлопця запевняє, ніякі вони не мажори. Мовляв, стомився від погроз, які надходять йому на телефон. Ну, ніякі, небагато йдуть. У мене немає роботи взагалі. Звісно, я був шокований. Будемо компенсувати все людям, які потерпіли, і будемо їм допомагати. Просто я зараз два дні знаходжусь в шоковому стані, і реально у мене просто немає сил на все це рішати. Та попри всі заяви сторони захисту, суддя ухвалює рішення. Миколу Харківського взяли під варту на 60 діб. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою державної установи Харківський слідчий ізолятор Міністерства юстиції України строком на 60 діб до 26.12.21 включно без визначення застави. Оскаржувати рішення суду захисники 16-річного водія не будуть. Аварія, у якій звинувачують молодика, сталася у вівторок ввечері. У позашляховику «Інфініті» на швидкості понад 170 кілометрів на червоне світло він вилетів на перехрестя і практично зніс «Шевроле». Машину від удару відкинуло на кілька десятків метрів. Водій загинув. Троє пасажирів «Інфініті» травмовані. Артем Антоненко, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Новини, телеканал Інтер, Харків. Зухвале вбивство у Сумах. Напередодні приблизно о 9-й вечора невідомий застрелив там активіста правого сектору Олександра Іваніну. Сталося це біля будинку чоловіка, коли той разом із дружиною приїхав додому. За словами очевидців, зловмисник дочекався, поки Іваніна вийде з автівки, і вистрілив в нього кілька разів. Активіст помер на місці. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Нападника розшукують, йому загрожує до 15 років за ґратами. На тілі було виявлено 3 кульових поранення в спину, а одне в грудну клітину. Серед мотивів вчинення злочину розглядається версія вбивства, вчиненого на замовлення у зв'язку із діяльністю потерпілого, та вбивство на ґрунті особистих неприязнених стосунків. Проводяться заходи по встановленню та затриманню зловмисника. На Донеччині під артилерійським вогнем противника загинув український армієць. Це сталося під час ворожої атаки на укріплення поблизу Гранітного. У штабі ООС напередодні зафіксовано було 15 обстрілів у напрямку Луганського, Новотошківського, Лебединського, Новолуганського та Широкиного. Ворог цілив із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На ворожі провокації українські армійці дали гідну відсіч. І сьогодні противник влаштував одну атаку, ударив із гранатометів та великокаліберних кулеметів поблизу Луганського. Дещо стабілізувалася ситуація у фронтовому селищі Гранітному. Останні дві доби – це найнапруженіша ділянка на фронті. Сьогодні тут відносна тиша, по вулицях не б'ють ворожі снаряди, працюють спостерігачі ОБСЄ. Наразі у селищі підраховують збитки. Знищено щонайменше 7 будинків. Сьогодні ж, користуючись тишею, із Гранітного вивезли дітей. Місцеві жителі й досі налякані вчорашніми ворожими потужними артилерійськими обстрілами. У них прицел один, вот так, как мишень идет. Ага. Мой дом. Уже 15-му тут сарай снесло. Сливную яму упала, подвал, дверь разрушена. Бах, на этих выбили сразу. Второй снаряд упал в сливной яме тоже. Он, вся кухня была разбитая полностью. Там упал снаряд, все вывернуло из шифонеры. И все, короче, вещи и все. Я думала, стенка на меня упадет. Такі снаряди летіли, що 150-й, разве можна, чи 120-й. Персональні санкції за окупацію українського Криму розширила Швейцарія. Про оновлення повідомив Державний секретаріат економіки країни. Під санкціями відтепер іще 8 осіб. Це очільники Кримського управління ФСБ та слідчого комітету, а також кримські судді, слідчі та прокурори. Вони потрапили до чорного списку за підтримку, цитую, дій та політики, що загрожують територіальній цілісності, суверенітету та незалежності України. Санкції передбачають обмеження на поїздки до ЄС та замороження фінансових активів. В Україні відзначають 77-му річницю визволення від нацистських загарбників. У Києві у парку Вічної Слави квіти до могили невідомого солдата поклав президент України Володимир Зеленський. Пам'ять полеглих вшанували хвилиною мовчання. Глава держави зазначив, що роки окупації України – це жахливий чорний період нашої історії. Тож ми маємо шанувати воїнів, які віддали життя за встановлення миру і стали прикладом для нового покоління українських захисників та захисниць. Вшанували пам'ять загиблих сьогодні представники опозиції. Політики поклали квіти до пам'ятника вічної слави на могилі невідомого солдата, закликавши зберегти пам'ять про подвиг тих, хто визволяв Україну в роки Другої світової війни, у якій Україна зазнала значних руйнувань та людських втрат. Традиційно в цей день ми приходимо сюди, щоб почтити пам'ять воїнів, погибших за в борьбе с фашизмом за независимость Украины. Вечная память и слава героям, освободителям нашей страны. І продовжуємо випуск. Кабмін заборонив вимикати тепло до кінця опалювального сезону. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, попри світову енергетичну кризу, Україна має достатньо запасів газу у газосховищах, щоб стабільно пережити цю зиму. До кінця опалювального сезону заборонено відключати подачу газу теплопостачальним компаніям, школам, лікарням та іншим об'єктам соціальної інфраструктури. Це означатиме, що в опалювальний сезон вся країна буде з теплом. Зараз вже більше 70% житлових будинків підключені до тепла. Ми очікуємо, що на початок листопада ця цифра складатиме 100%. Окрім того, очільник уряду пообіцяв, що до кінця опалювального сезону вартість газу для споживачів не змінюватиметься і становитиме 7 гривень 96 копійок за кубометр. У споживачів, які не мають укладених договорів із підприємствами «Нафтогаз Україна», ціна 7,96 збережеться до кінця листопада, а з грудня зростатиме. Глава уряду закликав за 30 днів укласти угоди з підприємствами-постачальниками, щоби платити за єдиними тарифами. Ну а про інші економічні події цього дня дивіться у дайджесті від Оксани Тупальської. В Україні поповзли догори роздрібні ціни на молочні продукти. За даними профільної асоціації виробників, від початку року молоко здорожчало на 7,7%. Якщо у січні воно коштувало 31 гривню за літр, то нині 33 гривні 80 копійок, а до кінця року очікують 35 гривень за літр. Зростання цін пояснюють різким зменшенням поголів'я рогатої худоби на фермах, сезонністю, а ще зниженням об'ємів сировини. Поставки молока першого гатунку скоротилися на чверть. Тарифи за вивезення твердого сміття із багатоповерхівок обіцяють знизити. Як повідомили у Міністерстві регіонального розвитку та комунального господарства, в уряді вирішили змінити спосіб нарахування плати за ліквідацію побутових відходів. Зокрема, споживачі не будуть платити за послуги банків та інших установ із перерахування коштів. В Україні вартість вивезення побутового сміття коливається залежно від регіону – від 19 до 36 гривень із людини на місяць. Нацбанк України анонсував запуск вітчизняної системи миттєвих платежів. Вона не буде прив'язана до конкретного комерційного банку чи бізнесу, а безпосередньо підпорядковуватиметься НБУ. Система Центробанку, аналогічно як і у комерційних банках, дозволить переказувати кошти із банківських карт і рахунків кількома кліками смартфона. У НБУ розповідають, власні системи простих платежів мають 80 країн світу. Ще 10 країн готуються до їхнього впровадження. Українська система працюватиме 24 години на добу, матиме механізми захистів та підтверджень, а також будуть діяти персональні QR-коди користувачів. На Полтавщині запустили надпотужну газову свердловину. За прогнозами, її видобуток за місяць перевищить 9 мільйонів кубометрів. Цього об'єму вистачить для забезпечення 1500 осель. Аби підготувати свердловину Яблунівського родовища до запуску, розкривали пласти землі, які перебувають під тиском. Тепер її під'єднають до наземної інфраструктури. Яблунівське родовище забезпечує видобування понад мільярда кубометрів газу на рік і має перспективні запаси. Воно є другим в Україні за обсягами видобування після Щебелинського на Харківщині. Оксана Тупальська, новини, телеканал Інтер. Сьогодні у першій половині дня Київ знову опинився у 20 міст світу з найзабрудненішим повітрям. Про це повідомляється на порталі IQ Air, який відстежує стан повітря у режимі реального часу. Згідно з даними, від 0 годин до 2-ї дня забруднення повітря у місті трималося на рівні нездорове для чутливих категорій населення. Пік 147 одиниць спостерігався з 11 до 13 години. Людям із захворюваннями дихальної системи за таких умов радять носити респіратори, ще уникати спортивних занять на відкритому повітрі та зачиняти вікна у приміщеннях. Зараз індекс становить 72 і далі знижується. Це середній рівень забруднення. Нагадаю, верхня межа норми – це 50 одиниць. І вже від понеділка Київ увійде в червону зону. Учні до школи поки що не повернуться. Дитсадки і далі працюватимуть за умови 100% вакцинації персоналу. Відвідувати заклади харчування, готелі, спортзали, фітнес-центри, ЦНАПи можна лише з негативними результатами ПЛР-тестів або сертифікатами вакцинації. Транспорт їздитиме без обмежень, але наявність ковід-документів у пасажирів перевірятимуть правоохоронці. Загалом в Україні протягом доби зафіксовано понад 26 тисяч інфікувань коронавірусом. Найбільше нових випадків в Одеській, Дніпропетровській та Житомирській областях. Від ускладнень померли 576 пацієнтів, одужали понад 10 тисяч. Натепер в Україні повністю вакцинувалися понад 7 мільйонів людей. Минулої доби рекордні майже 292 тисячі. Нагадаю, напередодні комісія вирішила, що від 30 жовтня до червоної зони потраплять іще 7 областей – Житомирська, Івано-Франківська, Київська, Луганська, Львівська, Хмельницька та Чернігівська. Від початку пандемії СБУ запобігла розкраданню мільярда гривень з антиковідного фонду. За інформацією силовиків, нагріти руки зловмисники намагалися, зокрема, на будівництві в лікарнях нових відділень для коронавірусних хворих та на закупівлі медичного обладнання. Під час спецоперації правоохоронці вилучили 200 тонн підроблених антисептиків, заблокували 3000 ресурсів, які поширювали фейки про коронавірус, а також постійно викривають схеми підробки ПЛР-тестів та свідоцтв про вакцинацію. Одещина до кінця цього тижня отримає 57 тонн кисню. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я Олександр Комаріда. За його словами, область нині забезпечена ресурсом, адже тут працюють підприємства, які щодоби виробляють 18 тонн оксигену. Раніше очільник МОЗу заявляв, що Україна купує медичний кисень і в Польщі. Нагадаю, позаминулої ночі медикам однієї з одеських лікарень довелося екстрено евакуювати пацієнтів до іншого закладу через нестачу кисню. Перевезли тоді 43 людей. Болгарія закриває в'їзд для українців. Про це повідомило посольство України в цій державі. Від 30 жовтня на територію Болгарії пускатимуть лише тих, хто має дозвіл на постійне та довгострокове проживання та членів їхніх родин. Вони мають надати ковід-сертифікат про вакцинацію чи перенесену хворобу, а також негативний результат ПЛР-тесту. Без цих документів доведеться відбути 10-денний карантин. Швеція схвалила третє щеплення проти ковідними вакцинами. Бустерну дозу отримують ті, кому за 65, а також медпрацівники та персонал будинків для літніх людей. Нагадаю, шведський уряд свого часу не зупиняв економіку, покладаючись на сумління громадян. Утім, за час пандемії в Україні інфікувалося понад 1 мільйон людей, майже 15 тисяч померли. Суд у Нью-Йорку схвалив обов'язкову протиковідну вакцинацію для муніципальних службовців. Позов до суду подала профспілка поліції Нью-Йорка. Мовляв, ця обов'язкова імунізація неправомірна та, цитую, «ставить місто перед справжньою кризою, що призведе до зменшення кількості поліцейських, здатних захистити Нью-Йорк». Утім, тепер, за рішенням суду, більшість муніципальних службовців мають уже до завтра отримати 1 дозу вакцини. Ті, хто підтвердять факт щеплення, отримують премію $500. Решту відправлять у неоплачувану відпустку, доки ті не зроблять щеплення. Сполучені Штати допоможуть придбати вакцину для Африканського Союзу. 33 мільйони доз від компанії «Модерна» Сполучені Штати мали отримати з грудня до лютого. Натомість Білий дім відтермінує доставку свого препарату і надасть змогу країнам Африканського Союзу отримати ці дози. Вакцини розподілять між усіма членами об'єднання, а це 55 країн. У деяких, як от Бурунді, Чаді, Мадагаскарі та Ефіопії, натепер вакциновано менше як 1% населення. Це гіркий урок, який ми засвоїли під час цієї пандемії, а полягає він у тому, що Африка майже на всі 100% залежить від вакцин, які виробляють поза межами континенту. Безумовно, ми зобов'язані забезпечити Африку вакцинами, і ми повинні організувати це виробництво безпосередньо на континенті, у провідних країнах. Оскільки впродовж наступних 20 років населення Африки збільшуватиметься, ми просто змушені це забезпечити. В МЗС Франції звинуватили родину Олександра Лукашенка у торгівлі людьми. Секретар з європейських справ Клеман Бон заявив, що родичі білоруського очільника цілеспрямовано організовують поїздки мігрантів із Африки та Близького Сходу до кордонів Євросоюзу. Мета білоруської сторони – послабити та роз'єднати ЄС. Цьогоріч сотні нелегалів із білоруського боку намагалися потрапити до Польщі та Литви. У Брюсселі заявили, що готові запровадити санкції щодо білоруського перевізника «Белавіа» через наплив мігрантів. У Москві, Московській області та деяких регіонах РФ запровадили локдаун попередньо до 7 листопада. Вже кілька днів поспіль там щодня по 37 тисяч нових інфікованих. За добу зафіксували рекордну смертність – понад 1100 осіб. На час локдауну закрили більшість громадських місць та крамниць. Кафе та ресторани працюватимуть лише на винос. Жорсткіші обмеження у Хакасії. Там запроваджують комендантську годину від 10 вечора до 6 ранку. Нагадаю, за час пандемії в РФ інфікувалися майже 8,5 мільйонів, більше як 400 тисяч померли. Російські хакери атакували Національну стрілецьку асоціацію США. Банда, яка називає себе «Гріф», тобто «Горе», опублікувала кілька файлів організації. Росіяни погрожують викласти решту викраденої інформації, якщо не отримують викупу. В організації заявили, що вживають надзвичайних заходів для захисту своєї інформації. Національна стрілецька асоціація США об'єднує прибічників носіння та зберігання зброї. Її тісно пов'язують із Республіканською партією Сполучених Штатів. У Пентагоні занепокоєні через випробування Китаєм гіперзвукової зброї. Про це в інтерв'ю виданню Bloomberg заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі. Минулого тижня стало відомо, що Пекін у серпні випробував гіперзвукову ракету, яка здатна нести ядерну зброю та теоретично може ухилятися від систем протиракетної оборони Сполучених Штатів. Китайська ракета облетіла Землю на низькій орбіті, що застало зненацька розвідку США. Не вище, ніж 150 метрів заввишки у Китаї запровадили обмеження на будівництво нових хмарочосів. Як повідомило в Міністерстві житла, міського та сільського будівництва КНР, багатоповерхівки у містах з населенням до 3 мільйонів людей, це невеликі міста за китайськими мірками, не мають бути вищими за 150 метрів. У містах 3-мільйонниках, заборонено зводити будівлі понад 250 метрів. За місцевими звітами, хмарочоси потрібні у мегаполісах, як от Шанхай чи Шенчжень. Китай відомий у світі своїми висотками. Наприклад, 632-метрова шанхайська вежа і майже 600-метровий фінансовий центр у Шенчжені. Світ нагріється майже на 3 градуси ще до кінця цього століття. ООН визнала, національні плани скорочення викидів вуглецю провалилися. Згідно з дослідженнями експертів організації, обмежити зростання середньорічної температури до 1,5 градуса уже не вдалося. Тож, за прогнозами, у 21 столітті планета нагріється аж на 2,7 градуса за Цельсієм, і це буде надзвичайно руйнівним для Землі. Не обирати вимирання від імені ООН закликає динозавр. Незвичний відеоролик підготували до кліматичної конференції у Глазго. Вона розпочнеться вже цими вихідними. У своїй промові доісторична істота звертається до людства із закликом перебудувати економіку, аби протидіяти кліматичним змінам та руйнуванню планети. 26-та кліматична конференція триватиме в Глазго із 31 жовтня до 12 листопада. І це наймасштабніший захід, присвячений клімату за останні 6 років. У саміті візьмуть участь понад 30 тисяч гостей з 200 держав світу, зокрема Україна. І далі трохи експериментального мистецтва. Каву на фарби перетворив художник із Албанії. Він запевняє, його роботи, крім мистецької вартості, мають іще й цілющу силу. Чому саме? Дивіться далі. Цього чоловіка звати Давид. Він художник. Щоправда, пише картини митець не фарбами, а кавою в кафе. Ба більше, створення портретів має лікувальну функцію. Давид завдяки малюванню допомагає людям боротися з негативними емоціями. Така арт-терапія допомогла багатьом людям, портрет яких я намалював кавою. Спочатку відвідувачі закладів неохоче йдуть на контакт. Проте з часом вдається налагодити стосунки, спілкування стає легшим між художником і моделлю. Під час створення картини гість кав'ярні може розповісти будь-яку історію про себе. Саме така оповідь визначить, який вигляд матиме портрет відвідувача у фіналі. Зазвичай люди діляться тим, що найбільше болить. Це справді було як терапія. У цій картині я побачила всі свої емоції, переживання та думки. Головна мета Давида – підтримати і трохи розважити людей під час пандемії. Сам процес створення картини чоловік називає арт-терапією. Та запевняє, це справді може розрадити у скрутний період життя. Мистецтво – це оздоровча форма спілкування, яку рекомендують лікарі тим, хто страждає депресією і тривожністю. Для багатьох албанців кава – життєво необхідний напій. Та країна з населенням менше, ніж 3 мільйони, має багато різних закладів харчування. На 100 тисяч албанців припадає близько 600 кафе. В Албанії кава – це спосіб життя. Молодь зустрічається в кав'ярнях, розповідає про все, що сталося вдома, у школі. Відвідувачі закладів як окрема громада, родина, що формується саме в кафе, члени якої допомагають одне одному. Давид переконаний, що часто вийти на каву – привід поспілкуватися, а не посмакувати напоєм. І вдвічі приємніше, коли після розмови можна отримати кавовий портрет. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». І про технології. Автівки Тесла вже наступного року матимуть дешевші акумулятори з більшим запасом ходу. Виробник батарей, компанія Панасонік, представила нові акумулятори стандарту 4680. Їх незабаром використовуватимуть в автокомпанії американського мільярдера і, до речі, від учора найбагатшої людини в історії Ілона Маска. Відомо, що ємність нового елемента живлення у 5-ро більша, ніж у попередніх моделей. Якщо випробування будуть успішними, то перші Тесли з новими акумуляторами надійдуть у продаж уже наприкінці наступного 2022 року. Нагадаю, наразі серед автівок компанії Тесла найбільший запас ходу Model S. Це приблизно 700 кілометрів на одній зарядці. І на цю годину у нас усе. Мої колеги вже готують для вас випуск «Подробиці» з остаточними підсумками дня. Він буде в ефірі рівно о 20-й, не пропустіть. Я прощаюся до завтра. На все добре.